Цього тижня рашисти знову завдали масованого ракетного удару по Україні. Було випущено 76 ракет, 60 з них збила наша протиповітряна оборона. Та навіть тих, що долетіли, стало достатньо для вкрай руйнівних наслідків для енергетичної інфраструктури країни. Не викликає жодного сумніву, що повітряний простір залишається невід'ємною складовою збройної боротьби з РФ і ключем до успіху у відбитті повномасштабної збройної агресії. Так вважає перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки генерал-лейтенант Михайло Забродський, який написав про це досить ґрунтовну статтю для «Укрінформу». Незважаючи на багатократну перевагу в бойовому потенціалі, Збройні сили РФ з низки причин так і не змогли її реалізувати. Водночас повітряні сили Збройних сил України все ще не здатні перехопити ініціативу внаслідок критичного дисбалансу спроможностей. Тож, збалансоване та швидке нарощування як повітряного щита, так і меча має стати одним із ключових пріоритетів у розвитку Збройних сил України, пише генерал Забродський. Ми попросили прокоментувати цю досить серйозну публікацію і висловити власні думки щодо неї відомого військового експерта Валентина Бадрака. Отже, пане Валентине, в своїй останній публікації на «Укрінформі» генерал Забродський закликає не недооцінювати російські втрати бойової авіації та брак ракет. І наголошує на тому, що Росія має все ще значний потенціал як у повітрі, і передрікає доволі непрості часи для України, якщо не вдасться переламати цю ситуацію. А ви погоджуєтеся з тим, що колосальні втрати ворога, які він несе в повітрі, вони все ще не є критичними для нього, а контроль над небом залишається одним із ключових елементів у цій війні? Безумовно, що генерал Забродський має рацію і дуже слушно звертає увагу на ці проблеми. Мені здається, що він у такий спосіб апелює і до союзників наших, ну, верніше, партнерів, да, які нам допомагають і надають зброю для самозахисту. І ми знаємо, що буквально вчора президент Зеленський виступав перед європейцями і закликав не зменшувати допомогу, хоча б на тому рівні, як це було півроку, останні півроку, і закликав, що визначив пріоритети: це системи ППО, це ракетні системи і танки. Танки, зрозуміло, для проведення контрнаступу або наступу, бо вже російські угруповання підготували оборону, і це вже буде, як кажуть, військові не вірно визначати, що це контрнаступ. Тут я погоджуюся, що це, власне кажучи, це наступ української армії, а це більш складна ситуація, бо наступальна операція потребує потужних переваг, в тому числі в техніці. Ну, а питання неба, безумовно, це і забезпечення наступу, безумовно, і це так само і забезпечення того, щоб унеможливити раптові атаки російських авіаційних комплексів. Хоч це будуть вертольоти, хоч це будуть літаки, хоч в тому числі, хоч це будуть і ракети. Ну, давайте почнемо з ракет. Ракети вони знову-таки виробляють. І йдеться про те, що близько 40 ракет, як повідомила воєнна розвідка України, близько 40 ракет щомісяця. Причому йдеться про 5 типів ракет. Це небезпечно, дуже небезпечно. І буквально сьогодні от Reuters опублікувала велике таке дослідження, як обходять санкції Росії в Росії, і як Росія, як туди поставили на мільйони мікрочіпів, тих, які вони потребують для виробництва. Тобто проблеми міжнародного контролю, вони величезні, вони існують, і експортний контроль міжнародний, ну, фактично не працює, на жаль. Зараз, навіть після 9 місяців війни. Тепер щодо їх літаків, так, там тільки Су-35 було вироблено понад 70 одиниць до війни. Тому, безумовно, пан генерал має рацію, коли каже, що техніки
там вистачить. Але я хочу звернути на інший аспект. Аспект такий, що, і це пише генерал Забруський, так само звертає увагу дуже слушно, що вони майже не втратили, ну фактично не втратили літаки дальньої авіації. Це Ту-22М3, і це Ту-160, і Ту-95 різних модифікацій, в тому числі Ту-95МС. Але ну, вони діють на дальніх підступах і атакують нас ракетами. Ну і так само з території Білорусі ця небезпека. Так само генерал звертає увагу на те, що Росія перебазувала на територію Білорусі літак дальнього радіолокаційного виявлення і тепер відслідковує в тому числі і наші літаки. Це дуже небезпечно. Тому генерал слушно апелює, власне кажучи, до якраз партнерів, щоб вони швидше надали нам системи ППО. І зараз обговорюються, ми знаємо, системи протиракетної оборони Петріот, американці обговорюють. І так само і Французька Республіка, нам вчора було таке повідомлення, що вони готові нам передати свої мамби, ну так би мовити, про системи протиракетної оборони новітні під назвою СЕМП-Т, які здатні на відстані 20 кілометрів збивати ракети сучасні. Це дуже потужні системи, їх нещодавно прийняли на озброєння в Франції і в Італії. Звісно, це дуже важливо. Але є ще один аспект позитивний для нас – це те, що ми бачимо, що штурмова авіація, винищувальна авіація, вона майже не залітає на територію України. Тому що, по-перше, пілоти, в них багато пілотів фактично знищено, да? Чимало пілотів. Чимало пілотів просто бояться літати сюди і розуміють, що система ППО, ну, українці набули величезної майстерності і інколи навіть вдається там, я не знаю, такі творити дива, що вони дійсно дивують увесь світ, коли, умовно кажучи, протитанковим ракетним комплексом збиваються два вертольоти одразу, да, був такий випадок у нас на цій війні, або, скажімо, ракету балістичну розстрілюють крупнокаліберних і так само збивають. Тобто бувають такі абсолютно дивні випадки, ну але від цього застрахуватися, звісно, неможливо. Тим більше, що, знову таки, генерал Забродський слушно каже про те, що у нас вичерпується запас радянських ракет під оці радянські системи С-300 та БУК, які, ну, найкращі з тих, які в нас були. І знову таки, ну, не вистачає всього цього, і тому для нас критично необхідно це оперативні поставки усього такого, що нам надали вже. І що, ну, до речі, от вчора те ж саме повідомлення, що Німеччина передала додаткові ракети для зенітно-ракетного комплексу IRIS-T нового. І це так само, ну, такі з усіх боків підживлення, вони є дуже важливими. Але ми мусимо визнати, що і сама Європа, і НАТО не були готові до війни такої інтенсивності, особливо якщо Росію будуть підживлювати, скажімо, Іран, Північна Корея, то ситуація буде, звісно, ускладнюватися, і треба бути готовим до цього. І пам'ятаємо, вчора з'явилося інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного в виданню The Economist, де він розповів, що 200 тисяч солдатів свіжих і 1,5 мільйона резерв – це цілком можливо для Росії. І, в принципі, ці дані головнокомандувача, вони дуже корелюються з тим, що наш центр давав. Ми казали, що до квітня є небезпека, бо Росія може підготувати. Ми давали інші цифри, давали до 500 000 людей, таку армію 500 000 людей, а може трішечки навіть більше. Ну там від 420 до 550 тисяч є можливість підготувати у Росії. Інша справа, яка буде зброя,
Ну, от так само, якщо брати авіацію, про яку пише генерал Забродський, то авіацію вони мають можливість перекидати з інших стилових, так би мовити, структур, там, з'єднань, об'єднань, і перекидати їх сюди на західний напрямок. А от якщо брати, скажімо, самих пілотів, то тут вже, мені здається, більш складно їх набрати. Хоча той факт, що вони зараз створюють нові ПВК, тобто приватні військові компанії, це так само може бути проблемою, бо ми пам'ятаємо, навіть ПВК Вагнера хотіла мати свою авіацію, і це додаткова небезпека, тому що вони можуть і мають можливість сплачувати величезні кошти пілотам, ну, вже які, так би мовити, на пенсії, да? Тобто, і їх залучати заново, і у такий спосіб вони будуть, підуть заробляти гроші, бо йдеться про величезні суми, і неспівставні з тими, які отримують в регулярній армії. І тому, ну, тим більше, що ж відомо, що такі люди, як Пригожин, Кадиров, вони намагаються конкурувати з резервною армією і у такий спосіб свій рейтинг підвищувати і підвищувати політичний вплив. Тому ситуація тут не є простою, і для України є, на мій погляд, дві такі можливості. Одна можливість – це все ж таки оперативно отримувати допомогу від західного світу. І друга можливість – це включити надзвичайні такі режими роботи для власної оборонної промисловості. Це і створення ракет, і це можливо для України створити ракету навіть дальністю до 1000 кілометрів. Про це самі розробники нещодавно говорили. І, до речі, в одному ж одній із статей, яка в рамках такої дискусії в Укрінформі проводиться, Леонід Шиман, це директор хімічного Павлоградського хімічного заводу, якраз і писав, що є можливість створити ракету 1000 кілометрів дальності. Тобто це треба робити дуже швидко, включати, не зважаючи на витрати. І тут треба, щоб допомогу надавав ЄС, бо ми боронимо Європу, щоб НАТО, країни НАТО надавали допомогу не тільки зброєю, а й от фінансову таку допомогу на те, щоб ресурсно. Ну, ми вже знаємо, є позитивні рішення, скажімо, Сполучені Штати готові інтегрувати заводи боєприпасної галузі українські, щоб ми долучилися до виробництва боєприпасів, там називають суму 2,7 мільярда доларів, на цю справу Білий Дім готовий виділити. Сподіваюся, що все це буде дійде до практики. Ну і другий момент, окрім ракетних боєприпасних нюансів, це дрони, безумовно. Це дрони усіх видів і усього різного функціоналу. Це передусім безпілотні авіаційні комплекси, безпілотні морські комплекси і безпілотні наземні комплекси. Тобто наземні роботизовані комплекси, як їх називають в Міністерстві оборони. Все це має вироблятися дуже швидко, активно і використовуватися масово. Ми разом з вами пам'ятаємо, як буквально вчора з'явилося інтерв'ю російському агентству ТАСС від гауляйтера Криму Аксьонова, який зазначив, що понад усе в Криму побоюються дронів українських. І він сказав, особливо, коли вони йдуть хвилією. А що, про що це йдеться? Це йдеться про використання москітних стратегій. Нам це треба робити і на випередження атакувати ворога роями дронів різноманітних і з різними дальностями. У нас є можливість створювати баражувальні або баражуючі боєприпаси дальністю 30-40 кілометрів. Є ерзац-кілери, ерзац-дрони-кілери, які майже кустарним способом роблять і за буквально кілька кілометрів, там 3-5 кілометрів, скидують бомби на ворожі бліндажі, окопи. І у нас є можливість використовувати більш потужні великі дрони, які можуть нести бойову частину 70 і більше кілограмів. Це дуже потужна така річ, яку треба розвивати і атакувати, безумовно, роєм по 20-30 дронів, тоді ми зможемо
тримати цю перевагу. Ну от приблизно таке бачення, і я дуже вдячний генералу Забродському, що він таку статтю зробив, бо це дуже важливий момент звернути увагу на наші проблеми в 23-му році, на наші ймовірні такі дуже серйозні проблеми. Да. Генерал Забродський також дає кілька порад у цьому матеріалі, зокрема, щодо потрібних для контролю над небом західних багатоцільових літаків, таких як F-16, засобів виявлення цілей, більш сучасних зенітно-ракетних комплексів та протиповітряної оборони і поєднання їх за натівськими стандартами обміну інформацією. Поясніть, будь ласка, як ця система працює? Йдеться про єдине, будемо казати, цифрове поле бою. Це коли всі підрозділи і навіть розрахунки або пілоти мають обмін інформацією в режимі онлайн. Україна намагалася це робити. Ми пам'ятаємо, що у нас кілька років вже робилася автоматизована система управління. Це робота «Дзвін» відома, да, там були і проблеми, і дорікання щодо цієї роботи, але так чи інакше в грудні, тобто кілька днів тому, її прийняли на озброєння. Це означає, що все ж таки її допрацювали і вона існує. Ще до того, в 19-му, здається, році була прийнята на озброєння система, автоматизована система управління для повітряних сил Аріадна ПС. І вона працювала вже, наскільки мені відомо, ну принаймні її демонстрували наприкінці 19-го року, я був учасником цієї демонстрації, тому бачив, як вона працює, і начебто вона, ну, є дуже потужною такою системою. Якщо так, то, ну, і тут, звісно, нам можуть і допомогти ті ж самі американці, бо в них є такі системи дуже потужні, які можуть об'єднати цю всю комунікацію. Але йдеться про те, що система допомагає дуже швидко обробляти інформацію і не тільки виявляти цілі, а і робити акценти або розстановку на їх важливості, обирати найбільш важливі цілі противника. І більше того, обмін такий комунікацією дозволяє, наприклад, розуміти, що пілот виявив, наприклад, якусь ціль, то він або сам її атакує, цю ціль, або якщо він бачить, що цю ціль можуть атакувати, умовно кажучи, інші підрозділи, то він може мати обмін інформацією і для себе з'ясувати, що це буде атакувати цю ціль інший підрозділ, інший, наприклад, наземний підрозділ там, або, ну, тобто це такий потужний обмін інформацією. В чому він має перевагу? І, до речі, і Забродський в статті своїй згадав, що українці мають перевагу, власне кажучи, в бойовому управлінні. Це є там така фраза, і вона дуже цікава. Тобто українці швидше обробляють і приймають рішення. І тому часто вони досягають більшого ефекту, навіть маючи більш старі, застарілі там системи і менш потужні, ніж має російська армія, ну і, зокрема, повітряно-космічні сили Росії. Там навіть він вводить такий термін, дуже цікавий, він мені дуже сподобався, що Росія фізично об'єктивні можливості мала в кілька разів такі перевищували вони українські, але ментально суб'єктивні виявилися дуже болючими для Росії. Тобто ментально суб'єктивні – це ті фактори практичного використання цієї техніки. В них є ця техніка, але на практиці вони її не можуть нормально використати. Ну і плюс ви згадали багатоцільові літаки. Так, дійсно, дуже цікаве зауваження зробив Михайло Забродський щодо того, що в Росії
виробляють літаки і застосовують за старим радянським принципом, за вузькою функціональністю. Тобто або це винищувачі, або це штурмовики, або це бомбардувальники. Навіть багатофункціональні літаки, як зараз, такі як Су-35, вони умовно багатофункціональні і мають основний допоміжний функціонал. Тоді як літаки, як F-16, справді багатофункціональні і можуть лише від набору озброєнь діяти або як, ну, по наземним цілям, або як винищувач, там перехоплювач якихось інших літаків. Тому, звісно, для нас отримання такої техніки є, я б сказав би, вітально необхідно. Да? У нас наша війна ця, вона екзистенційна, і ця екзистенція, вона досі існує, і нам не варто зараз впадати в таку вейфорію і думати, що ми вже перемогли. Це справа дуже нелегка, і перемогти таку країну, як Росія, ну, навіть за умов величезної допомоги багатьох країн світу, це не просто надзвичайно складно, а це, я гадаю, навіть малоймовірно. Але наша перемога українська, вона зовсім в іншому полягає. Вона полягає не в тому, щоб, ну, фактично там дійти там до капітуляції Росії, а дійти до того, щоб здійснити деокупацію і забезпечити протистояння у майбутньому, в майбутні хоча б 10-15 років. Звісно, якщо ми розраховуємо, якщо припустити, що режим Путіна має впасти, саме так має бути, і злочинці будуть покарані, то, звісно, справа вся ця, вона прискориться і буде більш легка, так мовити, післявоєнна ситуація. Але для цього потрібен був би консенсус усіх країн. Ну, вже була на цьому тижні заява країн ЄС, перепрошую, не ЄС, а Великої Сімки, про те, що військові злочини мають бути покарані і, власне, Путіна притягнути до відповідальності. Це величезна груднева заява, яка свідчить про зміни певні ментальності у лідерів Великої Сімки. І це дуже важливо. Ну і разом з тим хочу згадати, що Нідерланди погодилися готувати трибунал. І в тому числі тут історія якраз про Путіна і про його поплічників, найближче оточення. Тому за таких умов, якщо світ буде готовий, то можна навіть дійти до ядерного роззброєння Росії. Можна. Але, звісно, це дуже, ну, поки що виглядає малоймовірним. Поки що нам треба забезпечити деокупацію і майбутнє протистояння, бо реваншизм, звісно, там, ідеї реваншизму, звісно, там будуть прогресувати. Ну, от така справа, і тут в цій справі, безумовно, небо для нас є ключовим аспектом. Я сподіваюся, що нам партнери допоможуть, щоб все ж таки унеможливити домінування росіян в небі українському. Пан генерал також висловлює думку, що без можливості діставати місця дислокації ворожої стратегічної авіації та місць запуску ракет у глибокому тилу, ця війна для ворога залишатиметься просто такою розвагою, а для України матиме доволі критичні наслідки. Але чи можемо ми розраховувати на таку допомогу від західних союзників, які й досі утримуються від її надання, побоюючись ескалації війни? Ну, дивіться, тут ми з вами разом спостерігаємо, що вони діють дуже повільно і дуже поступово. Ну, зокрема, от зараз з'явилася на цьому тижні інформація, що Україна може отримати від Великобританії крилаті ракети «Шторм Шейдов», да? І ці ракети, які мають дальність 250 кілометрів, це дуже потужна зброя, тобто дуже серйозне збільшення наших можливостей. Тобто це, якщо вважати, що вони будуть використовуватися
з літаків, то це може, власне, на 250 кілометрів надати нам більш довгу руку. Щодо ракет «Атакамс» для «Хаймарс», ми з вами бачимо, що нам поки не дають на 300 кілометрів. І навіть з «Петріотами» «Петріот» може збивати ракети на відстані 160 кілометрів, на висоті 24 кілометри, пам'ятаємо це. І зараз йдуть дебати, і йде такий... Підготовка плану передачі такої визначається, наскільки це можна. Але ми з вами так само бачимо, що росіяни намагаються чинити опір цьому. І буквально вчора звинуватили Білий Дім у провокації черговій, а сьогодні вже є відповідь Білого Дому. Ну, щоправда, вона така проукраїнська. Там представник Білого Дому, да, він там дуже слушно згадує, що це абсолютно така цинізм і іронія. Коли країна, яка напала і бомбардує цивільне населення, цивільну інфраструктуру, і ще й каже про якусь провокацію, коли нам дають зброю самозахисту, власне, для захисту від цих ракет. Тому, повертаючись далі до довгої руки, враховуючи, що ситуація буде дуже довго вирішуватися, в тривалий час, і за умов такої динаміки допомоги, я маю на увазі динаміки зміни якості, да, допомоги, то я думаю, що ситуація в 23-му році може не завершитися перемогою, і війна триватиме далі, і можливо навіть і до 24-го року, хоча щось мені підказує, що Байден хотів би завершити цей процес до виборів в Сполучених Штатах, які, як відомо, будуть у 2024 році. Тому тут час, так би мовити, трішечки його підганяє. А решта країн НАТО, звісно, озираються на Сполучені Штати. І я думаю, що як тільки «Петріоти» з'являться в Україні, то, напевно, і Німеччина передасть нам танки «Леопард». Якось так це пов'язано ментально все це. Це така ситуація одна. Але повертаючись до довгої руки, я все ж таки схильний до того, що це справа України, і тут треба і... згадані мною дрони, далекобійні такі, швидко виробляти, і швидко виробляти ракети. Швидко виробляти ракети. Я переконаний, що такі країни, як Польща, Чехія, Словаччина, будуть зацікавлені, щоб було спільно розгорнуте виробництво, навіть вкладати якісь ресурси, щоб потім отримати там частину таких самих ракет, як будемо казати так, крилата ракета, але вже не «Нептун», а вона матиме якусь іншу, напевно, назву, але для базування земля-земля, да? Тобто не для, як береговий ракетний комплекс, для того, щоб знищувати кораблі, а власне кажучи, для наземних цілей. І ми знаємо, що наші зброярі можуть вже зараз на 500 кілометрів зробити дальність, тому власне ось тут ключ для того, щоб ми могли прискорити це. Коли ми це прискоримо і матимемо і свої ракети, то це збільшить наш потенціал і зменшить, до речі, нашу залежність від партнерів, яких, як ми бачимо, настрій може якось змінюватися і інколи навіть не на нашу користь. Ну і на вашу думку, наскільки ми далеко від поставлених у публікації генерала Забродського цілей з досягнення контролю за небом? Поки що ситуація складна, да? Старі радянські комплекси вже на межі, так би мовити, а нові тільки на підході, да? Ми знаємо, що нам там обіцяли спочатку, ті ж, якщо взяти IRIS-T, то спочатку там нам обіцяли їх у вересні, а потім лише аж в жовтні передали перший комплекс. Я так думаю, що враховуючи, от дивіться таку ситуацію, не можу про неї не сказати.
10-го була перша ракетна атака, 10 жовтня, величезна, да? А 11-го нам передали комплекс IRST. Тобто, чи не навмисно його притримували, от в мене запитання, да? Я так от гадаю. І подивимось, наскільки ми отримаємо до кінця року і комплекси, і NASAMS американо-норвежські, і IRST, і оці французькі SAMP-T, і іспанські аспіди, да? Тобто, нас насичують, але насичують, ну, досить повільно, і генерал Забродський там слушно каже, що ми не можемо зараз перекрити всю територію України і її рятувати від ракетних нападів. Тому ще ми далеченько, і це має спонукати нас, ну, по-перше, до витримки, по-друге, ну, тому що у нас виходу іншого взагалі немає, або ми будемо триматися, або України просто не буде. І друге, це все ж таки працювати на міжнародному рівні, щоб режим Путіна був усіма країнами Рамштайну, наприклад, визнаний злочинним режимом. І тоді, коли Путін буде токсичний для світу всього, тоді буде трішечки легше з цим, так би мовити, впоратися, да? Тому що тоді всі країни світу будуть. Те, що головна мета світу – це не просто врятувати Україну, а це зламати, змінити політичний лад в Росії і принаймні зробити так, щоб режим Путіна впав і щоб головні оці злочинці були притягнуті до відповідальності в міжнародному трибуналі. Ну, так. Це був військовий експерт Валентин Бадрак про спроможності України захистити своє небо. Більше цікавих матеріалів читайте на нашому сайті, а також підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. З вами був Анатолій Сірик та команда «Насправді».